Добрий вечір, Мінськ. Ми почули гарні події про відзнаку Живої Ватри на фестивалі «Лістопад». І вітання вам з України. Приємно за всю команду, за героїв фільму, які в наш час борються за право бути собою, за право займатися улюбленою справою, чи справою їх дідів, прадідів в один той же момент. І борються за можливість жити в свій власний спосіб, займатися улюбленою професією десь високо в горах, а такою нелегкою. Так що приємно, що українська тема чується і оглядається в Мінську, в чудовій аудиторії фестивалю «Лістопад», за всі ті зустрічі з кіно, скажімо, за такі чарівні кінозустрічі в Мінську, за всіх людей, які допомагав під час фестивалю, координував організатором «Низький уклін». Вітання від всієї команди «Живої Ватри». Дякую.